Вчора оперативно-координаційний центр 101 отримав повідомлення про нещасний випадок на воді Саксаганського водосховища. Потонув чоловік. Оперативная группа, водолазная группа выехала на место происшествия. Вот здесь был свидетель, его друг, который вместе с ним плавал на катамаране. Вот указал нам приблизительное место. Зі слів свідка, його товариш хотів охолонути від спеки, тож стрибнув з катамарану у воду. Під час відпочинку не обійшлося без спиртного. Ще одним поширеним фактором небезпеки стала різка зміна температури розпеченого на сонці тіла на контрасті з прохолодною водою. Ймовірний наслідок – судоми м'язів або серцево-судинний криз. Точну причину смерті потопельника з'ясують судмедексперти. Це четвертий трагічний випадок на водоймах міста за останні два тижні. В Інгулецькому районі два чоловіка, один чоловік в затопленому кар'єрі в заказнике Визирка, второй человек, это на жилмассиве Югока, на неработающем пляже. Также один человек утонул на неработающем пляже 44-го квартала, что недалеко от парка Шахтарский. Вот. И последний случай, который произошел в воскресенье. Рятувальник розповідає, усі четверо були у алкогольному сп'янінні та купались у заборонених для цього місцях. Криворіжці здебільшого нехтують правилами поведінки на воді. А найсумніше – діти на пляжах знаходяться без нагляду дорослих. Аби уникнути трагічних наслідків, треба дотримуватись простих порад. Перше – це купатися тільки в оборудованих містах, там, де є спасателі. Якщо не вмієш плавати, не заходити в воду глибше пояса. А також не стрибати з катамаранів, човнів, пірсів та зі стрімких берегів. Купатись у водоймах лише у тверезому стані. Не подавати на воді несправжні заклики про допомогу, застерігають рятувальники. У цьогорічному сезоні офіційного дозволу на роботу не отримав жоден пляж міста. Вода не відповідає санітарним нормам. А тому на пляжах не патрулюють рятувальники, окрім одного – у парку Мершавцева. Відтак спасіння потопаючих на таких водоймах – їх власний клопіт. Тетяна Васильєва, Олег Ендріксон, Роман Кравченко. Цей день.